Шалом і ласкаво просимо на програму «Веха та Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Життєво важливо, щоб ми з вами розуміли служіння Єшуа. Тобто, що Ісус зробив для нас із вами, коли Він виконав своє покликання великого первосвященика, коли Він упокорив себе і пішов на хрест, поклавши своє життя за нас. Ніхто не відібрав його в нього, але він слухняно і покірно поклав своє життя, щоб розв'язати проблему гріха. Ту проблему, яку він мав з гріхом, зовсім ні. Біблія знову і знову каже, що Єшуа був досконалим. Він ніколи не згрішив. Так, він розумів, що таке спокуса. Він спокушався. Він це розумів, оскільки був цілком людиною. Але він ніколи, взагалі ніколи не грішив. Він був досконалим. Він був досконалим у минулому. Він був досконалим, коли служив тут. І він назавжди досконалий. Але ось ключовий момент, якого навчає Біблія. І вона показує нам, що Єшуа демонстрував досконалість. Він показав, він прийшов у цей світ, зубожівши від усього заради нас. При цьому він ніколи не припиняв бути Божим Сином. У своїй тотожності він завжди був Богом, але коли жив тут 33 роки в тілі, він не використовував Божу силу та особливу перевагу, хоча він завжди був і завжди буде Богом. Але він продемонстрував нам, що слід робити людині? Як слід жити кожному, покладаючись на Бога? Кажучи про те, що потрібно покладатися на Бога, що ми довідалися минулого тижня? Що Єшуа, будучи в Гефсиманському саду, приніс молитви та благання батькові. Він не був зобов'язаний йти на хрест, але зробив вибір піти для того, щоб наша праведність, не його, а наша праведність була досягнута. Все, що зробив Єшуа, він зробив для вас та для мене. І зробив він це в досконалості. І досить на всю вічність. І що це? Що ж, повернімося до того, на чому ми зупинилися минулого тижня. Дістаньте свої Біблії і подивіться разом зі мною послання до євреїв, 5 розділ. І я хочу, щоб ми повернулися до 9 вірша, бо в ньому ми дещо бачимо. Ми бачимо, що він, Єшуа, був досконалим. І це слово, яке характеризує Єшуа, згадуватиметься і з'являтиметься в письмі знову і знову. Те саме слово. Пам'ятаєте, коли Єшуа був на хресті, останнє, що він сказав, відповідно до одного з Євангелій, звершилося. І слово «звершилося» не означає «зроблено». Часто буває так, що людина завершує щось, але коли хтось оцінює зроблене, то оцінює його як жахливе. Воно не було зроблено належним чином. Людина каже «я зробив», але зробив він це неправильно. А це біблійне слово означає завершення та закінченість, але також і повноту, відсутність вади, досконалість. І протягом усього письма сміливо сказано про це. Воно каже про це ясно. Месія. Що він продемонстрував? Це свою досконалість. Він прийшов у цей світ як Божий Син. Але він продемонстрував свою людську природу. Досконало людську природу, коли він був цілком слухняний батькові. Отже, якщо ви хочете бути як Єшуа, якщо ви хочете бути тим, хто шанує його в своєму житті та через своє життя, тоді вам треба бути цілком слухняними Божій волі для вашого життя. Вам необхідно підкорятися істині письма. Месія – досконалий приклад цього. І зверніть увагу на те, що каже письмо. Знову читаємо 9 вірш. А вдосконалившися, або досягши повноти і що ще, він для всіх, хто слухняний йому або слухає його. Це біблійне слово дуже, дуже важливе.
Це слово, яке означає слухання. Але це таке слухання, яке завжди відгукується. Слухняний відгук. Ми в безпеці, і я кажу це часто, оскільки не хочу, щоб мене хибно цитували. Я не хочу, щоб люди, почувши цю частину послання, зробили неправильні висновки. Я вірю, і письмо ясно каже, що ми спасені благодаттю через віру. Ми спасені через віру в те, що зробив Месія, а не через наші справи. У нашому неоновленому стані ніяких добрих справ ми не маємо. Якщо ми не спасені, то прийшовши перед обличчя Месії, нам нема чого запропонувати Богові. Ми маємо лише гріх. Але коли ми одержуємо спасіння задарма, спасіння – це дар Бога і Його підстава, не наша слухняність, а досконала слухняність Месії, коли Він пішов на хрест. Ось як ми спасені, і ми маємо демонструвати це спасіння. Ми не заробляємо спасіння, не підтримуємо спасіння, але ми демонструємо наше спасіння, коли слухняні Йому. І що ми маємо, роблячи так? Коли ми відгукуємося, коли ми чуємо Його, Він стає, і мені подобається це грецьке слово. Він стає причиною вічного спасіння. Минулий урок ми закінчили словами «вічне спасіння». Це так важливо, бо якщо це вічне спасіння, і це буде життєво важливо, дійшовши до шостого розділу, ми побачимо, що спасіння вічне. Воно засноване по-іншому. Про нього сказано, як про вічне життя. Якщо ж це вічне життя може припинити бути вічним, тобто, якщо може бути втрачене, забране, виходить, воно ніколи й не було вічним. Вічне означає тільки вічне. Отже, ці люди, і багато хто з них – мої добрі друзі, я люблю їх. Багато хто з них мудріші, вони кращі вчителі, їхні праці кращі, ніж мої. Але щодо цього, я смиренно і з повагою не згоден з ними. Коли людина приймає Месію в своє життя, почувши Євангелію, повіривши Євангелії, вона приймає спасіння задарма. Це дар, не на підставі наших справ. Ми не заробляємо, а приймаємо вічне спасіння. І Месія, як каже письмо, причина цього. Ось що тут підкреслюється. Отже, ще раз. Він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. І від Бога був названий первосвящеником за чином Мелхіседековим, Мілхіседековим. Що це означає? Що ж, Мелхіседек дещо зробив. Коли ви подивитеся, і знов-таки, треба підкреслити, що те, що ми знаємо про нього, про Мелхіседека, ми знаходимо в книзі «Буття». І ми бачимо, це буде зрозуміло пізніше, що він поблагословив Авраама. А чим він його поблагословив? Хлібом та вином. І я впевнений, ось у якому тлумаченні. Хліб символізує тіло Месії. А вино – це символ крові Месії. І ми бачимо, що є щось вічне. Ми прочитаємо це. Щось вічне в служінні Мелхіседека. Це закладає основу для розуміння того, що є щось вічне в служінні Єшуа. Бо він переходить, як каже нам автор послання до євреїв, бо він переходить за чином Мелхіседека. І ось що це означає. Одержавши розуміння про Мелхіседека, ви зможете краще, належнішим, чудовішим чином зрозуміти справу Месії Єшуа. Перейдімо до 11-го вірша. Послання до Євреїв 5, 11. Тут сказано. Про це нам би треба багато казати. Я переклав це місце буквально. Що це означає? Автор каже, ми маємо ще багато слова, яким ми хочемо поділитися з вами.
Але ось проблема. Він каже, та висловити важко його. То чому йому важко висловити ці речі? Якщо він має багато слова, тобто об'явлення про Божі плани та цілі, які він хоче відкрити. Чому важко? Він каже, бо не здібні ви стали, щоб слухати. І ось термін «слухати» також пов'язаний зі слухняністю. І знов-таки, спасаємося ми не через слухняність, але коли ми слухаємося Бога, це щось робить. Є місце письма, я часто кажу про нього, книга «Вихід», 24 розділ, 7 вірш. Там сказано «Ве наасей венішма». Що це означає? «Наасей» – ми зробимо. «Венішма» – і ми слухатимемо. Я вже ділився з вами раніше, під час наших вивчень, що в багатьох англійських перекладах перекладачі змінюють порядок, бо кажуть, порядок у єврейському тексті не має змісту. Має. Коли ми зрозуміємо, що каже письмо в книзі «Вихід 24:7», ми зможемо зрозуміти, що воно каже тут, у посланні до євреїв, у 5 розділі. І це ось що. Коли ми слухаємося Бога і проявляємо це на ділі, коли ми робимо, то цей акт проводить до об'явлення. Бог навчає нас. І ось що це означає. Коли ми діємо в слухняності, діємо в вірі, коли відгукуємося на те, що Бог закликає нас робити, такий відгук призводить до більшого об'явлення. Коли ми зростатимемо в слухняності, результат буде таким. Ми зростатимемо в розумінні та знанні Божої істини. Ось чому тут так сказано. Але оскільки ці люди не слухалися, не слухали Бога, вони не застосовували цю істину в своєму житті. Автор каже, знаєте що? Ми не можемо продовжувати, ми не можемо далі навчати вас, ви не можете перейти до більшого об'явлення, до більшого пізнання істини через ваше небажання, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Ви бо за віком повинні бути вчителями. Ось що тут сказано. Скільки часу ви віруючі? Що ж, на підставі такого довгого часу, каже він цій групі, а можливо це стосується і вас, на підставі того, що ви так довго в вірі, вам слід було б навчати інших. Але ось проблема з цією групою. Вони не стали зрілими. І тут є два варіанти. Вони не зрілі. Вони віруючі. Вони спасенні, але вони не зрілі. Вони не зрозуміли того, що віра має виробляти в їхньому житті слухняність. Вони не зрозуміли структуру Божого об'явлення для розуміння особистості та справи Месії. Про що я кажу? Не лише про його тотожність, а також про його служіння. І де його служіння сьогодні? Перше, воно у вашому та моєму житті. Виходить, якщо ми не служимо, тобто, якщо Месія не служить через нас, тоді проблема. Це зупинить наше духовне зростання. І отже, що робить автор послання до євреїв? Він каже, що має місце потреба. Він каже, ви бо за віком повинні бути вчителями. Але знов-таки, подивіться середину 12-го вірша. Але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав. Отже, він каже, вас доведеться навчати. А чого він збирається їх навчати? Він каже тут, кінець 12-го вірша, перших початків Божого Слова. Про що він каже? Про самий початок. І на те є дві причини. Перша, вони не повністю зрозуміли базові принципи про Месію. Не зрозуміли євангельського слова. А що має зробити Євангеліє в нашому житті? Не лише спасіння. А й те, що ми живемо освяченим життям. Спасіння виробляє освячення. А що таке освячення? Це процес, проходячи через який віруючий стає святим. Святим у діях. В одному сенсі тієї миті, коли ми ввірували, праведність Месії належить нам. Ми праведні, і тому можемо після смерті війти до Божого царства. Але освячення свідчить не лише про проголошену праведність на підставі крові Месії та того, що його праведність належить нам. Ні, освячення – це коли ми поводимося праведно. Отже, на двох рівнях. Перше, як Бог бачить нас відносно царства. Друге,
як ми поводимося в цьому світі. Отже, ми читаємо в цьому місці письма. Автор каже, ви або такі незрілі, що не розумієте того, в що вірували, і мені треба повертатися до початків, або є й другий варіант, що хоча б вони сказали слова, промовили молитву, одначе насправді вони не є віруючими, і автор хоче переконатися. Отже, він повертається до основ, до перших початків Божого Слова. Він каже, що в цьому справа. Чому? Зверніть увагу на те, що він каже або стверджує. Він каже, ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Отже, проблема. Йому доводиться повертатися і давати їм основу. Коли дитина народжується, а ми бачимо, що у Месії вони ще діти, дитина харчується молоком. Це її перша їжа після народження. Автор тут каже, ви щойно народилися в вірі, або щойно прийшли до віри. Тому вам потрібне молоко, а не тверда їжа. Тепер подивіться 13-й вірш. Бо хто? І такі закони. Він каже, бо хто молока вживає, той недосвідчений. Ось що означає це грецьке слово. В чому вони не мають досвіду? Слові праведності. Отже, тут проблема. Що робить зрілість у нашому житті? Коли ми починаємо чинити праведно. А що це означає? Коли ми діємо в слухняності Божому Слову. Я сказав Божому Слову, але точніше, ми можемо сказати Божим заповідям. І ось проблема. Забагато людей гадають, що Божі заповіді, а я кажу про всі Божі заповіді, про ті, що в Торі, про ті, що в пророках, про ті, що в Новому Заповіті. І між іншим, Новий Заповіт повен заповідей. Насправді, коли ми дивимося в Новий Заповіт і довідуємося, чого Бог від нас хоче, то розуміємо, що там більше заповідей, ніж у Торі. І їхня мета не інша. Тобто, що відкриває старозаповітний закон? Що він відкриває? Про що він каже? Про праведність. Чи робимося ми праведними через виконання заповідей? Ні. Але виконання заповідей вказує на праведність. Тобто, заповіді кажуть, що робити правильно, а що робити неправильно. Коли ми не робимо неправильного, це добре. І коли ми чинимо правильно, це добре. Отже, Боже Слово каже дуже ясно. Спасемося ми не заповідями. Але заповіді вказують на праведність. Отже, автор каже, що хто харчується молоком, дечого немає. Наступне слово. Вони не мають досвіду. Що за досвід? У слові праведності. Тут сказано, отже ви, діти. Але подивіться 14-й вірш. А страва тверда. Тверда їжа. І дехто з коментаторів, і мені це подобається, і я з ними згоден. Тверда їжа. Ми кажемо про навчання апостолів. А апостоли, коли ми подивимося і ретельно вивчимо, що вони писали, то побачимо, що вони найбільше цінували пророцтво. Якщо кажуть про лад у громаді, то хто стоїть на першому місці? Пророки. Отже, коли ми кажемо про тверду їжу, коли ми кажемо про зрілість, то нам слід думати про пророцтво. І тому є ганебним, що в більшості синагог та церков сьогодні немає вчень про пророцтво. А пророцтво повертає нас до Божої праведності. Пророцтво навчає нас, як нам слід жити в світлі того, що наближається. Отже, це дуже, дуже важливо. Ми читаємо письмо, і воно каже нам, що ми маємо піти далі і перейти до твердої їжі, до того, як віруючі мають поводитися. І ось проблема. Зачасто ми знову і знову повторюємо, як людина спасається. І це важливе послання, воно основне. Ми маємо його проголошувати.
Але прийнявши спасіння, нам треба казати про зрілість і рухатися до неї. А оскільки в цьому є вагання, і я знаю чому. Але серед зборів відкуплених, серед зборів віруючих, які прийняли Євангелію, є вагання. Люди тиждень за тижнем приходять на збори і чують те саме послання, або ж просто чують про те, як мати краще життя. А дуже часто це краще життя не є більш святим життям, більш праведним життям, життям більш бажаним Богові. Але там ведуть мову про те, як одержати речі цього світу, яких ви бажаєте. Але це не духовність. Духовність – це не нагромадження речей цього світу і не порівняння з переліком того, що ви хочете мати або ким хочете стати. Ні, духовність ви знайдете в характері царства. І цей характер царства найкраще описаний. Ми більше і докладніше довідуємося про нього з пророків. Отже, автор каже, знову повертаємося до 13-го вірша. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він не мовля. А страва тверда, тут сказано, страва тверда для дорослих. Згідно з їхньою ситуацією або станом, виходить, наш стан має змінитися. Чому так? Що каже письмо? Кожен, хто в Месії, стає новим створінням. Давнє минуло, тепер усе нове. І ось що ми побачимо, особливо коли дійдемо до 8-го розділу послання до євреїв. Є зв'язок між новим, цим словом «нове» та «царством». Отже, коли сказано «вони стали новим створінням», то ось як нам треба розуміти ці слова. Вони стали створінням царства. Отже, мова про стан та про те, як поводиться той, хто перебуває в цьому стані. Як цей стан проявляє себе? Як він стає явним? Що ж, подивіться середину 14-го вірша. Які через їхній стан, тут сказано, привчили свої почуття. І ми кажемо про слово, яке пов'язане ось із чим. Ми про це порозмовляємо ясно і чітко. І кажемо ми про розрізнення. Вони привчили свої почуття. То про які почуття йдеться? Про ті, за допомогою яких ми одержуємо інформацію зі світу. Чи це нюх, чи зір, чи слух, чи дотик. Хоч би що це було. Ці почуття для прийняття інформації і мета приймати правильні рішення. Робити те, що прославить Бога. І що каже тут письмо? Що ж, подивіться ще раз. Тут сказано, які через їхній стан, їхній новий стан віри, привчили свої почуття мати розрізнення. А це здатність складати правильну думку. Це і є розрізнення. Здатність складати правильну думку про що? Що є добро і що є зло? Що це означає? Що правильно і що неправильно? Як ще це зрозуміти? Що є Божою волею і що не є? Отже, ось послання для нас. Коли ми приймаємо служіння нашого великого первосвященика, Месії Ішуа, тобто Ісуса Христа, коли ми приймаємо Його в своє життя, ось що це означає. Не лише те, що коли моє тіло зноситься і я помру, коли я покину цей світ, я певен, що піду до Небесного Царства. І це правда. Ми в цьому впевнені. Але наша віра означає щось більше. Є сьогоднішня реальність для віруючих. І що це? Ми маємо жити праведно, що ми маємо демонструвати зрілість. І що письмо тут каже? Автор послання попереджає людей. Він каже, ви маєте проблему. У вас відсутній досвід. Ви не маєте досвіду в слові праведності. І це не лише вимовлене слово. Але це слово в грецькому тексті «логос». І воно свідчить про каркас, воно свідчить про зразок. У сучасній грецькій мові це слово використовують і розуміють як проект того, що буде побудовано. І згідно зі словом праведності, що має бути побудовано?
праведне життя. Не лише праведність, яку ми одержали, коли ввірували в Месію, і яка була нам зарахована. Але ми кажемо про те, що теологи називають віддзеркаленою праведністю. Тобто ми живемо, ми чинимо, ми поводимося в цьому світі праведно. І що це? Праведне життя означає, що ми демонструємо закони Божого царства, що ми живемо в світлі істини царства. І щоб це робити, що нам необхідно? Нам необхідне розрізнення. Ми маємо бути людьми, які привчили свої почуття так, що дивлячись на щось, ми бачимо, правильно це чи неправильно, що узгоджується з Божою волею, а що треба відкинути, оскільки воно в конфлікті з Божою волею. А здійснюється це через постійний рух до зрілості, через дію Святого Духа. А хто є Святий Дух? Що ж, Святий Дух є Дух Месії. Він дає нам спорядження. І що каже Боже Слово? Що ж, Євангеліє каже ось що. Щоб ми були споряджені на будь-яку добру справу. Ким? Святим Духом. Зауважте, на будь-яку добру справу. Ми покликані бути працівниками. Працівниками царства. Ось чому, коли ми не реагуємо так, не розуміємо свого покликання, не демонструємо праведне слово Месії в своєму житті, що станеться? Що ж, ми не ставатимемо зрілими, і сьогодні є багато людей, чиє духовне зростання зупинилося. Чому? Бо вони не знають очікувань Бога. Вони не знають, що покликаний робити віруючий. Ось чому тут дається застереження. А саме, що ми покликані рухатися від незрілості до зрілості. А зрілі віруючі демонструють цей характер царства. Вони розуміють, що їхнє проживання не тут, а в Божому царстві. І тому вони розуміють, що вони посланці цього царства. І вони мають у справах, діях, роботі, поведінці демонструвати Боже царство для того, щоб люди бачили силу царя над царями, Господа над панами в нашому житті. Та щоб вони схотіли того самого. Отже, дозвольте поставити вам запитання. А ви живете так, що демонструєте істину царства? Ви демонструєте іншим, що служіння великого первосвященика вплинуло на ваше життя, та що завдяки ньому ви стали новим створінням, створінням царства? Якщо ні, то ви засмучуєте Святого Духа і вгашаєте його. Виходить, саме час покаятися і зрозуміти покликання царства у вашому житті. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня. І ми почнемо вивчати 6 розділ послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!